Без традиційного відпочинку восени. У франківських школах канікули розпочнуться взимку. Зате триватимуть аж 2 місяці – з 23 грудня по 27 лютого. Оскільки зима обіцяє бути складною, кажуть у департаменті освіти, таке рішення допоможе і зекономити на опаленні, і вберегти дітей від хвороб. Ми обрали найважчі місяці, на нашу думку, з точки зору погодних умов. Коли найменша температура, найхолодніше, і для того, щоб трохи і зекономити на опаленні, і вберегти дітей від захворюваності, медики порекомендували обрати ці місяці. Деякі підради деяких шкіл для першочків, для перших-третіх класів можуть коригувати рішення підради свої рішення і робити канікули трошки раніше, припустимо, восени. Якщо погодяться батьки і викладацький склад, це стосується першочків, перших-третіх класів. А от дитячі садки, каже посадовиця, працюватимуть без змін. Заклади повністю готові до зими. Єдине, що може завадити навчанню – погіршення епідеміологічної ситуації. Можливі карантинні умови при наявності якогось захворювання чи епідемії, не дай Боже. А так, як зараз немає такої загрози, дітки відвідують садок, і розмови про те, що якийсь садочок не закриють, бо там не буде опалення, це є плітки і не відповідає дійсності. Дитячі садочки всі працюватимуть кожен місяць до кінця грудня і спочатку січня. Що ж до форми навчання у школах, то вона залишається змішаною. Коригуватимуть її, кажуть освітяни, в залежності від безпекової ситуації. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.